Моє село – частинка України. Моє село – це небо голубінь. Моє село – це серця половина. Моє село – це зустріч поколінь. Село моє, ти мати і родина. Село моє, дитинства світлий край. Село моє, маленька батьківщина, веселкою на сонці вигравай. Моє село – це ластівки крилаті. Моє село – це люди трудові. Моє село – з лелекою на хаті. Моє село – зі мною навіки. Село моє, для мене ти єдине. Це тиша, спокій, праці аромат. Село моє, ти мені серце полонило. Моє село для мене Божа благодать.